Експериментальний одяг для захисту медиків від коронавірусу. Одеська дизайнерка зі своїм колективом безкоштовно розробила та пошила близько сотні багаторазових захисних костюмів для лікарів. Після використання їх можна продезінфікувати та вдягати знов. Як створювали одяг і чи сподобався він медикам, знає Сергій Осачук. Це не просто швацький цех, це експериментальна лабораторія. Тут українська дизайнерка розробляє і створює одяг преміум-класу. Але вирішила зі своєю командою допомогти медикам, які важать життям у боротьбі з COVID-19. Показує дослідницький зразок. Для нас це був новий досвід. По-перше, цікавий нетканий матеріал. Во-вторых, сама конструкція, вона унікальна. Це one size, oversize. І робота закипіла. Із лекал нарізали спеціальну тканину. Це дуже дефіцитний на українському ринку ламінований спандбонд. Тканина не лише захищає тіло, а й відштовхує воду. Щоб зшити перші 60 костюмів, швачки зламали з півсотні голок. Тяжело було в плані того, що ткань не згибається, не дається вона, так як ткань, звичайна ткань. Как бы немножко сложновато. Ну нічого, перше як-то тяжело, а потім пішло. Коли багаторазові костюми були готові, майстрині вирішили захистити медикам і ноги. Тож виготовили ще й чверть сотні спеціальних бахіл. Вони на липучках. Унікальність состоїть в тому, що цей розмір підходить як 35-му, так і 46-му. І якщо ви обратите увагу, то на підошві немає швов. За тиждень усе вироблене безкоштовно передали медикам Лиманської райлікарні. Лікарі одразу ж випробували експериментальний одяг і залишилися дуже задоволеними. Кілька разів ми їх вже одягали, коли були підозрення. Було достатньо комфортно і удобно. А ще зручно, що костюми багаторазові. Легко обробляються дезрощином і комбінезони, і бахіли. Ми можемо економити средства, не закупати додатково одноразові костюми. Якщо буде масове поступлення, то буде уходить в день 20-30 костюмов. І це можна буде їх стерилізувати. Лікарів трохи здивувало, що захисні костюми були темного кольору. Тому наступну партію дизайнерка пошила вже з білого спандбонду. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.